Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. До кінця 2013-го залишилося трохи більше тижня, а тому ми пропонуємо вам спеціальну підбірку святкових сюжетів. Щедрик, як українська колядка завоювала цілий світ. Традиції святкування Нового року в різних куточках світу. Санчата – теорія і практика. Мелодію Щедрика знають всі без винятку, а от як українська щедрівка стала популярною на весь світ, відомо далеко не кожному. З'ясувати це взялися журналісти «Свіжого погляду». Кожне українське свято не обходиться без урочистих пісень. На її винятком і Різдвяні свята, які вже наступають нам на п'яте. Мотиви пісні «Щедрик», яка є найвідомішою українською піснею у світі, являється невід'ємною частиною зимових свят. «Щедрик» став відомим за обробкою Миколи Леонтовича, над якою він працював майже все життя. Перші його варіанти були написані в 1901 році, а поширення видатна композиція набула після виконання її хором Київського університету у 1916 році. Перші кроки у її популярності за кордоном розпочались у Нью-Йорку 22-го року на концерті в Карнегі Холл за виконання хору імені Олександра Кошиця. Американцям вона настільки сподобалась, що 36-го року була написана англійська версія української щедрівки Пітером Вільговським. Надалі вона виконувалась у найрізноманітніших варіаціях. Сама мелодія була неодноразово використана у відомих фільмах, наприклад, «Сам удома» і навіть у брутальному фільмі «Міцний горішок 2». Канадський гурт «Голонуді Леді» записали щедрівку в своїй обробці для альбому «Голонуді на свята», яка з'явилася у кінці серії «Ноель» серіалу «Західне крило». Але на цьому виконання і використання «Щедрика» не закінчується. Також мелодію використав і український рок-гурт «Воплі від Оплясова». Пісня стала звичною заставкою американського радіо в період різдвяних свят. Продюсер DJ Demonics переробив пісню в сучасному стилі техно-данс. Тепер «Щедрик» – культова класика в андеграунді. Минуло більш століття, а український «Щедрик» так і залишається всесвітнім та необхідним символом різдвяних свят. Андрій Кальченко, Валерія Дудіна, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет. Як святкують Новий рік тут, в Україні, ми з вами знаємо не щоток. Дослідити закордонні традиції взялася Христина Перкова. Що з цього вийшло? Дивимось далі. Ось і наближається пора довгоочікуваних новорічних свят. Вже давно по телебаченню крутиться святкова реклама, в магазинах виставили на продаж новорічні прикраси, а кожен із нас вже почав готувати сюрпризи для своїх близьких. Традиції святкування Нового року та Різдва, які ми вбирали в себе протягом усього життя, не поширюються на весь світ. Саме тому ми вирішили провести вам невеличку екскурсію країнами світу та показати, як святкуються зимові свята там, за кордоном. Отже, перша наша зупинка – Японія. Новий рік тут зустрічають під дзвін колоколів. 108 разів повинен прозвучати новорічний дзвін по людським порокам. І хоча, на думку жителів країни, цих пороків існує лише 6, але для кожного з них є ще по 18 варіацій. Тому й виходить, що Новий рік вони зустрічають доволі гучно. А подарунки їм приносять Одзи-сан – прототип нашого Діда Мороза. Прямуємо далі. Країни Латинської Америки Новий рік зустрічають у білому кольорі. Традиційний колір вбрання, який вони одягають у новорічну ніч, аби принести дари богині Іманже. А от у Північній Америці, як нам з фільмів відомо, більше святкують Різдво, аніж Новий рік. Свято проходить у тісній компанії сім'ї та друзів. А подарунки у різдвяну ніч розносить відомий усім Санта-Клаус, який живе в Лапландії. А тепер прямо до Європи. На півночі вважається, що рік ти проведеш так, як провів його перший день. Поки дорослі піклуються про пишність їх сімейного свята, діти готують для них привітальні листи. А потім усією родиною вони обирають короля свого свята. Своїх дідів Морозів у кожній країні називають по-різному. Папа Ноель, Єлемонте, Сандерклас, Ніс, Єлопукі. А от якщо ви чуєте такі імена, як Єлнісан, Пер Ноель, Папа Ноель або Баба Натале, а з вікон на вулиці вилітають різні предмети, то не сумнівайтесь, ви на півдні Європи. Там у новорічну ніч люди позбавляються від непотрібного і мотлоху. Ну а тепер нарешті ми повертаємось до України, де Новий рік, як навчила нас того традиція, ми зустрічаємо із пляшкою шампанського, обміном подарунками, новорічними фільмами та голубим вогником. Дід Мороз дарує нам подарунки, про які ми мріяли увесь рік. А наша знімальна група вирішила зібрати привітання для усієї України.
Щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові, дітки. Гармонії во всем, в личной жизни, в работе, здоровья крепкого. Всем пожелать здоровья и стабильности. Чтобы на Украине был мир, была любовь, была радость. Сподіваємось, що усе побажане справдиться, а новий 2014 рік буде легким та щасливим. Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Хто ж в дитинстві не полюбляв кататися на саншатах? Теорію і практику вирішила згадати і редакція нашого тележурналу. А все для того, щоб привітати вас з Новим роком. Минулого року редакція «Свіжого погляду» вже готувала новорічний подарунок для своїх глядачів, сюжет, над створенням якого працювала вся телестудія. Ми жваво грали в сніжки, а точніше потерпали від несамовитого відеоінженера Максима, який весело жбурляв цілі глиби снігу в усіх без винятку. Вінцем нашого сюжету був пан Сніговик. Його ми обрядили в шарф журналістки, але навіть від цього наше створіння не стало більш привабливим. Це був найпотворніший сніговик, якого я коли-небудь бачила. Але, мабуть, найбільшою несподіванкою стало інтерв'ю із винуватцем самого дійства – паном Сніговиком. А тепер ексклюзивне інтерв'ю спеціально для «Свіжого погляду». Що ви можете сказати з приводу новорічних свят? А що може бути кращим за новорічні свята? Якого, до речі, озвучував все той самий відеоінженер. Словом, повеселилась від душі. І нам це настільки сподобалось, що ми вирішили не зраджувати традиції. І цього разу ми вирішили влаштувати собі ще одне свято, але вже за допомогою санчат. Сани – поширений тип возів без коліс, які зазвичай мають полози. Сани возять коні, олені, мули, бики і собаки. Але якщо немає цих милих тваринок, тоді в пригоді стануть сильні чоловічі руки або крута гірка. Дерево! Втім, коли ж виникло це диво людської фантазії? Найдавніші знахідки відносяться до 2-го тисячоліття до нової ери. Полози прообразів сучасних сани знаходили у Фінляндії та на Уралі. Їх зовнішній вигляд був простим до геніальності. І за декілька тисячоліть цей принцип майже не змінився. На Русі такий вид транспорту вважався найбільш почесним. Тому сани вживалися при всіх урочистих заходах. У знатних бояр і великих князів сани відрізнялися багатим оздобленням. Наші сани багатим оздобленням не відрізняються. Такі собі санчата. Більше 2 людей сюди саджати ми вам не рекомендуємо. Отже, перша партія поїхала. Втім, якщо вам кортить кататись, а санчат у вас немає, вихід є. В нагоді стануть сковорідки, виварки, каструлі та пакети, хоча ці катання не можна назвати 100% приємними або ж принаймні безпечними. Тож повторювати за нами цю відчайдушність ми зовсім не радимо. А висновок тут один. Будь-яке зимове свято стає незабутнім, коли з тобою близькі та друзі. А на носі мандариново-цукоркове свято. Тож редакція «Свіжого погляду», Київський міжнародний університет. Раз, два, три. З Новим роком! Ну а на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного року. Свої відгуки і пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До нових зустрічей! З Новим роком вас!